Шеф-кухар хмельницького ресторану на Проскурівській Максим Поплавський та його підлеглі розпочинають приготування гігантського тартару. Головний кухар розповідає, це страва із сирої солодкої телячої вирізки. Крім неї, це ще приблизно 17 інгредієнтів. Рукола, пармезан, бальзамічна чорна ікра, соус діжон на основі французької гірчиці. А ще в'ялені помідори, копчені яєчні жовтки, корнішони, чілі-перець, мариновано в буряковому фреші цибуля лотос, каперси і страусині яйця. Таку страву, каже, найчастіше замовляють в їхньому ресторані відвідувачі. Кожного дня, кожну годину, кожні півгодини навіть. Більшість людей ходять в заклади задля того, щоб спробувати те, що вони не можуть приготувати вдома. Тартар «Велет» готують 9 кухарів. Це на 7-му річницю ресторану, каже його директорка Діана Кондратюк. Ціна не маленька, вартість тартару буде близько 30 тисяч. Хотілося відсвяткувати в будь-якому разі із колективом, із містом нашим разом. Тому вирішили зробити так, щоб приміла назва нашого міста – Хмельницький. За її словами, хотіли встановити рекорд України і долучитися до благодійності, бо страву куштуватимуть не господарі, працівники та відвідувачі ресторану, а поранені бійці військового госпіталю у вигляді бургерів, каже директорка. Ми перероблятимемо в бюфштекс і робитимемо з нього бургери. Бургери ми відправимо в госпіталь, і ми поїдемо з нашим закладом, персонал, будемо роздавати нашим хлопцям бургери, пригощати їх. Готовий тартар кухарі зважили і зміряли. Його вага – 56 кілограмів 800 грамів, довжина 4 метри, ширина 80 сантиметрів. Представник Книги рекордів України Ігор Підчібій зафіксував, що це найбільший тартар в Україні. Директорка і шеф-кухар отримали дипломи. Це був і найдовший шашлик, найдовша ковбаса, найбільша котлета. Тартар ми фіксуємо вперше. Світлана Поробок, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.